Кремль проводив вибори на українській території. Ці вибори проводились до так званої Російської Державної Думи. Ці вибори зразу стали нелегітимні, так як на території української держави, на території незаконно анексованого Криму, були обрані народні, а точніше їхні члени чи депутати Державної Думи, як за списками, так і за одномандатними округами. Відповідно до проєкту нашої постанови, Верховна Рада України не визнає легітимність Державної Думи і не визнає ці вибори. Також ми звертаємося до Організації Об'єднаних Націй, до ОБСЄ. До речі, зараз якраз розпочинаються загальні дебати Організації Об'єднаних Націй. І сьогодні відбувається конференція БДІПЛ, це Бюро справ людини ОБСЄ, з тим, щоб така ж заява прозвучала з боку наших західних партнерів. І так само ми переконані, що весь вільний світ підтримує позицію України. Після незаконної анексії Криму і проведення виборів на українських територіях Російська Державна Дума є нелегітимна.